У Смілі відбувся перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед учнів закладів загальної середньої освіти міста. Загалом зібралося 17 команд. Деякі навчальні заклади підготували не одну, а декілька груп у різних вікових категоріях. Незмінні організатори – управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Цьогоріч змагання приймала загальноосвітня школа номер 7. Учасники гри, незважаючи на хвилювання, мали бойовий настрій та були налаштовані на перемогу. Привітати юних джур завітав і міський голова Сміли. Ради всіх вітати на сьогоднішньому заході. Перший міський етап «Сокіл Джура». Бажаю всім сьогодні гарної участі, гарного настрою, перемоги, звичайно, ну і подальших перемог на всеобласних та всеукраїнських змаганнях. Невпинно дякуємо Збройним силам України, що вони дозволяють нам проводити такий захід. Тому слава ЗСУ, слава Україні! Понад 100 учасників з 12 шкіл міста та комунальний заклад «Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат Черкаської обласної ради» змагалися в трьох конкурсах – «Строю та пісні впоряд», інтелектуальному конкурсі «Відун», конкурсі надання першої долікарської допомоги «Рятівник». Також кожна команда представила свою книгу військово-патріотичних заходів за минулий рік. Випробування «Відун» і «Рятівник» відбувалось у вигляді виконання тестових завдань. Організатори вирішили обійтись без перевірки практичних навичок. А от «Впоряд» видовищно продемонстрував результат багатогодинного вишколу юних джур. Перший, другий. Відлік завершено. Рій, по лаву шикуйсь. Право зімкнись. Струнка, право, глянь. Вільно! Ходом! Рус! Юні джури захопили своїм завзяттям, енергетикою та командним духом. Найкращі результати серед роїв старшої вікової групи показали школи номер 12, 11 та 10, які відповідно посіли перше, друге та третє місце. Серед роїв середньої вікової групи найкращу результативність продемонстрували школи номер 12, 7 та номер 11, здобувши відповідно перше, друге та третє місце. За результатами всіх етапів змагань у загальнокомандному заліку перше місце здобула команда школи номер 12. Рої «Воля» та «Булава» будуть захищати честь нашої громади в наступному обласному етапі гри в старшій та середній вікових категоріях.